Більшу частину робіт уже зроблено. Такому паркану можуть позаздрити усі сусіди. Але ж який красивий паркан може обійтися без воріт та хвіртки? Ми обрали найсучасніші варіанти і маємо їх встановити. Сучасні ворота починаються з сучасного електроприводу. Ми встановили потужний привод Lainia Matic P для відкотних воріт від німецької компанії Hörmann. Цей компактний пристрій має корпус з оцинкованого металу та армованою скловолокном пластмаси. Дистанційне керування воротами приносить особливе задоволення взимку та восени, коли виходити з комфортної автівки зовсім не хочеться. Встановлюємо направляючі ролики зверху та знизу. Точний розрахунок їх місця положення – запорука чіткої та довготривалої роботи воріт. Додатково встановлюємо датчики перешкод. Вони відреагують і зупинять ворота, якщо машина в'їхала не до кінця. Встановлена лампочка подає світловий сигнал, сповіщаючи таким чином про те, що рухомі частини воріт працюють. Хвіртка – найромантичніша частина паркану. Саме біля неї в народних історіях молода дівчина проводжала свого коханого чи грайливо зникала, ховаючись від залицяльника у батьківську хату. Саме тут зустріне наша героїня свого чоловіка, коли той повернеться з відрядження. Ксенія, отже, ми звели паркан, встановили ворота. Чи все вийшло так, як ми планували? Так, звісно, все виглядить естетично. Вписується в общий вид поселка і підчеркує архітектуру дому. К тому же ми використовували два оттінки кирпича. Більш світлий пісочний зі сторони фасадної частини нашого участка. Він підчеркує і цвіт самого фасаду, і світлу частину нашого цоколя, який зроблений з бута. З внутрішньої сторони ми використовували більш темний кирпич, який не так контрастує вже з сусідським забором. Ну, я тобі скажу, що і ворота теж виглядають доволі сучасно. Обдумывая конструкцию ворот, мы пришли к выводу, что они должны были выполнены быть в одном стиле с гаражными. Это даст такую завершенность общей концепции ограждения и нашей архитектурной постройки. Для обшивки ворот мы использовали сэндвич-панели Hörmann с гофрами в декоративной отделке «Темный дуб». Ворота мы установили современные, автоматические. Теперь, чтобы открыть ворота, не придется даже выходить из автомобиля. Сигнал радиопульта имеет большой радиус действия. Так це ж небезпечно, а якщо хтось захоче перехопити радіосигнал? Это абсолютно исключено. Я лично позаботился о безопасности, выбрал наилучший вариант, как мне объяснили специалисты. Сигнал пульта B-Secure от Hörmann имеет 128-битную кодировку. А это значит, что никто никогда не сможет перехватить этот сигнал. Це, так розумію, Микола приїхав. Привіт! З днем рождения! Микола, давайте я все поясню. Мене звати Роман, це програма «Удачний проект». Поки ви були у відрядженні, ваша дружина звернулася до нас, аби ми побудували вам паркан та ворота. Так що приймайте роботу. Ви проделали огромну роботу, ребят. І парковка, і собор, все, як я хотів. А вишенька на торті – це ворота. Очень красивые. Сразу заметил, что они очень гармонируют с воротами, которые у меня в гараже. И еще я заметил, они что, автоматические? Так, це справді автоматичні ворота з найсучаснішим електроприводом. Це означає, що ними можна керувати, навіть не виходячи з автівки. До речі, у комплекті йде ось такий п'ятиканальний пульт керування. Тепер він ваш, будь ласка. І ним можна відкривати-закривати не лише в'їзні ворота, а й гаражні. А якщо ви завантажите безкоштовний мобільний додаток B-Secure, все це можна робити за допомогою смартфона. Я бачу, ви здивовані. І вже кортить все це спробувати в дії. Це виходить, як умні ворота. Так? У мене вже руки чешуться. Я пойду запаркую машину. Ви не проти?